Іди сюди, ще щось тобі покажу. Тут ми кое-що налили. Це в цілому кубок, який буде триматися в руки. Тут тризуб Збройних сил України. Отут на цій руці знак ракетний хвіст та артилерії. Такий меч. Це з бронзи. Італійська бронза. А тут у нас, зараз покажу, дві половинки. Це у нас богиня Арти. Така от. Вона відлита в землю. Її ще треба повністю обробити, вичеканити, вичистити. Це одна половинка. Тут, до речі, буде кубок. А отут, отут, нижня частина. У нас є для цього всі матеріали. Це буде не просто отак от статуйка така. Це буде у нас ціла композиція. У нас ще до цього є деякі прикольчики. Ну, тобто це вже буде сюрпризиком. Я думаю, далі ми все покажемо. Зараз покажу, ще буде рука. Отак. Ось раз. І отак. Я думаю, що буде кльово. Буде захищати і оберігати наших захисників. Ну все.